Ще один борець за Україну, за нашу державу, Євген Маланюк, уже в 20 столітті сказав, що лише той може називатися поетом, чия творчість є джерелом постійної, безперервної енергії для розвитку його народу. Але хочеться сказати для всіх, хто тут, і для всіх, хто не тут, що для того, щоб цією енергією користуватись, потрібно до неї долучатися. Вірші Шевченка відкривали виставку робіт Малої академії Витинанка. По всій Україні їздимо своїми роботами, тому що у нас роботи і, по-перше, дуже багато, по-друге, вони дуже гарні. Мистецтво картин, вирізаних з паперу, має давні традиції. І не лише в Україні. До його відродження долучилися викладачі та студенти Житомирського державного університету імені Івана Франка. 20 років тому зробили Малу академію Витинанка, про яку ніхто тоді не знав, і ми старалися відродити от якраз на житомирських таких традиціях, тому що всюди по всій Україні Витинанка різна. Малу академію Витинанка закінчили близько 300 студентів різних факультетів університету. Котрі сьогодні навчають мистецтва витинанки у різних куточках України та світу. В Лондоні і в США викладають народні українські мистецтва. Вони мені присилають і самі приїжджають з таких місць. Житомирські витинанки можна побачити у каталозі українського народного мистецтва. Але допоки виставка експонується у залі відділу мистецтв обласної наукової бібліотеки, доторкнутися до живих витворів може кожен. Роздивитися найдрібнішу деталь віртуозної роботи ножицями та спробувати збагнути сенс прадавнього мистецтва.